А ось чи є місце підозрілим схемам у суддівській системі, намагалися з'ясувати у Лебедині. Там у суді продовжили розгляд справи щодо поновлення на роботі екс-директора Лебединського агролісгоспу Валентини Сердюк. Але місцеві активісти певні, суддя, який і виноситиме вердикт, упереджений. Про Лебединський агролісгосп заговорили тоді, коли ще у липні цього року незаконно спиляли та вивезли дуба на 1,5 мільйона гривень. Після цього на підприємстві почалися перевірки, і тодішній директор Валентина Сердюк написала заяву на звільнення. Коли справа перестала бути гучною, жінка вирішила поновитися на посаді через суд. Адвокати вивчили справу, з'ясували, суддю, який має винести доленосне рішення, призначили з порушеннями. Порушення полягає в тому, що при розподілі даної справи було виключено деяких суддів Лебединського суду із системи, на нашу думку, неправильно. Система призначення суддів на справу автоматизована, тобто в єдиний реєстр вносяться прізвища усіх суддів і справи до розгляду. А далі програма випадково обирає, хто чим займатиметься. Існує низка причин, за якими хтось із суддів не зможе розглядати ту чи іншу справу, але серед них немає однієї. Такий пункт, як знаходження судді у нарадчій кімнаті, відповідно до системи розподілу, такого пункту немає. Саме так пояснили недопущення до справи пані Валентини інших суддів і передання її тому, хто у 2012 році вже поновлював жінку на посаді. Цей факт також, за думкою адвокатів, може вплинути на об'єктивність рішення стосовно екс-директора Лебединського агролісгоспу. Враховуючи усі ці факти, представники відповідачів подали клопотання про відвід судді. Сам головуючий замість виходу до нарадчої кімнати та розгляду заяви про відвід переніс засідання. Мовляв, потрібна перевірка. Для того, щоб визначитися з тим, наскільки підтверджено доказами те, що сказав представник відповідача, це необхідно звірити із тими документальними і автоматизованими даними, які є в суді. Розбиратися, чи дійсно хтось втрутився у систему призначення суддів, будуть до 7 грудня. Але активісти, які викрили незаконну вирубку дубу на підприємстві, підозрюють, такий тривалий проміжок часу дасть можливість замести сліди. Такі випадковості, які стають закономірностями, ми відмічаємо неодноразово, що справи попадають саме до того судді, до якого вони повинні попасти. Чому до 7 числа? Може, знову-таки, це припущення, може, будуть, як кажуть, підчищати хвости. Нагадаємо, після перевірки Лебединського агролісгоспу різними установами з'ясувалося, що за часів директорства пані Сердюк підприємство зазнало збитків у 3 мільйони гривень. Тож, чи повернуть жінку на посаду, дивіться у наступних випусках новин на СТС. Анастасія Комендант, Олександр Олексінко. Новини СТС.